живу жиє на планеті. Мільярдів шість. І серед них українці. Дивна, придивна нація, котра живе тут справіком, а свою незалежну державу будує лише оце тепер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшлися всі катки історії. На ній відпрацьовано всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни, писала Ніна Костенко. Багато хто хотів і досі хоче переписати, привласнити нашу історію. Але ми її повертаємо собі і нікому не дозволимо забрати. Московська пропаганда розповсюджує наративи про Україну як фейкову державу та про те, що сучасна Україна цілком і повністю дітище радянської епохи. Однак історичні джерела говорять про інше. На сучасних українських землях у середні віки існувала держава з центром у Києві, яку називали Русь або Руська земля. І коли у 867 році Київ підписував договір з могутньою Візантійською імперією, на місці Москви хіба що вже викумкали? А назву Русь для московської держави у Києва поцупив цар Петро у 1721 році. З 9 по 13 століття Україна Русь була однією з найбільших і наймогутніших держав Європи, одним із центрів усієї європейської культури. Хреститель київських земель князь Володимир був відомий у світі як успішний реформатор. Інший київський князь Ярослав Мудрий, як сват Європи, що породичався з правителями багатьох країн. Його донька Анна Київська, ставши дружиною французького короля Генріха I, прославилась освіченістю і благочинністю. Ось лише декілька штрихів до портрету князів. І якби сьогодні, повертаючись у часі та перегортаючи сторінки історії, київська княгиня Ольга та князі Володимир і Ярослав Мудрий могли б звернутися до предків, як ви гадаєте, якими були б їх слова? Щирим словом звертаюсь до вас, мої нащадки, щоб міцною була держава наша, треба, щоб ми усі були одне ціле, бо коли разом будемо, коли віра буде одна, коли мета буде одна, тоді будемо жити щасливо і багато, і лад пануватиме між нами. Я, син Святослава, Володимир Великий, що опромінений Божою ласкою у купелі хресній Русь Україну хрестив, бо так наставляла нас благословенна між жінками руськими княгиня Ольга. Життєдайне зерно вкинуте в родючу ниву проросло благодатним колосистим жнивом. Княжа земле пресвята, Русе Україно, благословляю тебе на земні дари багаті, на добро во ім'я Господа Святого, святої правди на землі. Стань, моя Україно, немов цариця в славі нової віри, славі нових князів,
та мудрих правителів. Я, Ярослав, названий у народі мудрим, заповідаю вам, мої послідовники, жити чесно і в злагоді, щоб край наш рідний ріс і міцнів. Не лінуйтеся, не покладайтеся ні на кого. Не забувайте того, що знаєте, а чого не знаєте, того навчайтесь. І багатою тоді буде держава наша. Понад усе майте страх Божий і бороніть землю свою, свою Україну. А у 16 столітті українці витворили новий соціально-політичний феномен – Запорозьке козацтво, яке на давньоруських військових і європейських лицарських традиціях створило військово-політичну організацію Запорозьку Січ. І тут знову наші сусіди, які украли історію Київської Русі, вирішили незаконно привласнити ще й запорозьких козаків. Російські історики стверджують про те, що багато козацьких військ було породженням російської державності. При цьому вони вірою і правдою служили Російській імперії і билися за її межі. У своїй брехні ці горе-пропагандисти і лжевчені переплюнули навіть самих себе. Запорозька Січ народила легендарні постаті талановитих воїнів і політичних діячів свого часу. Козацькі гетьмани, кошові отамани, полковники. Серед них кошовий отаман Іван Сірко. За переказами він здійснив майже 50 військових походів і жодного разу не зазнав поразки. Саме він підписав лист турецькому султанові запорозьких козаків. Його називали перевертнем, характерником, а турки – урус шайтан. Саме він вперше терміну «Україна» надав політичного звучання. Саме за його гетьманства Україна розпочинає відлік як держава. Однак події часів Хмельницького, власне, Переяславську раду 1654 року Росія досі використовує як спосіб знищення української державності. Міф про те, що український народ тільки і мріяв впродовж багатьох століть, аби воз'єднатися з великим російським народом, систематично і продумано підживлювався царськими та комуністичними імперіями не в одну сотню років. На ньому зростали і ми. Російська влада не має жодних намірів щодо збереження української автономії. Спочатку було ліквідовано гетьманщину, згодом Запорозьку Січ. І впродовж 2,5 століть спочатку царизм, згодом радянська влада, потім російська, хотіли, якщо не забрати саму згадку про Запорізьку Січ, то хоча б її спотворити, спаплюжити, применшити. Але історія має властивість повертатися навіть тоді, коли цього найменше очікуєш. Менше місяця тому сталася подія, яку через війну ми, можливо, не надали особливого значення. Про Запорозьку Січ заговорила керівниця однієї з провідної європейської держави, з якою Україна пов'язує спільно історію. Тож про що йдеться? Дивимося на екран. Я радий вітати сьогодні у Києві
пані Магдалену Андерсен, главу уряду Королівства Швеція. Я продала вам копію із Національного архіву Швеції. Це лист, писаний 1711 року, 18 століття початок. Це король Карл XII в Бендерах написав свій розклад з приводу Пилипа Орлика. Він там дає настанови Костянтинопольському послові шведському, щоб він визнав Запорізьку Січ як незалежну державу, суб'єкту міжнародного права, щоб не було утисків від московського царя. У кінці 18-го, початку 20-го століття українські землі розділені поміж двох імперій – російської та австро-угорської. Поневолені, пригноблені, але не зламані українці зберігають мову, культуру, традиції і прагнення до свободи. Відновлення збройної боротьби за волю України продемонстрував легіон українських січових стрільців, який у складі австро-угорських військ у Першу світову війну вступив у запеклі бої із російськими військами, визволяючи братів з Великої України. Стрільці створили пісенний культ, який не втрачає популярності вже 100 років. Слова до пісні «Ой, у лузі червона калина» написав директор театру «Руська бесіда» Степан Чернецький. Кілька разів він переробляв текст. А ось щодо імені композитора музикознавці досі дискутують. Першу стрілецьку пісню одразу підхопила молодь. Так вона прийшла до стрільців. Сьогодні цю пісню співають усі українці –